Шановні співвітчизники, на превеликий жаль, продовжується цинічна підступна агресія Збройних сил Російської Федерації в Автономній Республіці Крим. Більше того, сьогодні політичне керівництво Російської Федерації розпочало брудну гру щодо оформлення політичного анексії території України, а саме Автономної Республіки Крим. Я хочу нагадати історію. Саме з анексії території інших країн фашистською Німеччиною розпочалась Друга світова війна. І сьогодні президент Росії, пан Путін, який любить багато говорити про фашизм, копіює фашистів минулого століття, анексуючи територію незалежної країни, анексуючи територію, яка визнана всім світом. Я підкреслюю, це є дуже небезпечна політична гра. Це провокація не тільки проти нашої країни. Це спроба дестабілізувати ситуацію в регіоні, Європі і всьому світі. Сьогодні ми провели селекторну нараду з главком ВМС України адміралом Гайдуком, з генералами-офіцерами, які командують підрозділами Збройних сил, які виконують свій обов'язок в Автономній Республіці Крим. Ви мали можливість чути фрагменти нашої розмови. Наші військові гідно виконують свій обов'язок. Незважаючи на те, що крім блокади, яка вже продовжується протягом 3 тижнів, посилюється не тільки психологічний тиск, але посилюється і військова агресія проти наших офіцерів і солдатів. З використанням, в тому числі, зброї. Ми хочемо попередити президента Путіна, який несе безпосередню відповідальність за цю провокацію. Політичне керівництво Російської Федерації. Їм треба буде відповідати перед всім світом за ті злочини, які вони сьогодні творять на території нашої країни. Я хочу подякувати всіх військовослужбовців від адміралів, генералів і завершуючи офіцерами, солдатами, сержантами, які як одна родина, одна команда захищають свою країну, не звертають увагу на провокації і агресію з боку Збройних сил і злочинних угрупувань, які сьогодні протистоять нашим військовим. Я хочу подякувати родини наших військовослужбовців, які мужньо переносять всю цю небезпеку, всі ці страшні проблеми. Україна з вами. Я хочу сказати всім нашим громадянам, що тимчасова окупація Автономної Республіки Крим не дозволить Російської Федерації реалізувати свої загарбницькі плани. Крим був і буде частиною нашої країни. Це позиція українців, це позиція всіх цивілізованих країн світу.